Всех витаю, дорогие мои друзья. Сейчас я с Василием Петровичем и с Марией Семеновной идем на день рождения. Нас пригласила баба Фрося, Ефроксинья Семеновна, пригласила к себе на день рождения. А вы представляете, я же ехала в село. Я вот это в том, что я приехала, взяла с собой полный чемодан вещей. Ну так, чтобы по дому ходить, по селу здесь, по двору ходить, знаете. Не взяла ничего такого нарядного. Единственное, что я взяла платье, я думала, что буду здесь фотосессию себе, может быть, устрою, если будет время. И взяла вот это свое платьишко. Посмотрите, какое красивое. Это хлопок, лен натуральный. Но дело в том, что хотела одеть, а сейчас смотрю, я босоножки с собой не взяла. Приехала в кроссовках и вообще не подумала за босоножки. Теперь придется вот в чем приехала, в том и пойти гулять. Представляете, так бы была бы красивенькая на день рождения. Вчера я показывала вам тортик испекла для Ефроксинии Семеновны. И украсили ее, так я покажу вам, когда будем идти. Танюша мне помогала вечером, допоздна вчера с ней разговаривали. У нас разговоры все не заканчиваются. Вася приходит, говорит, ну, когда вы уже наговоритесь, Вася, выйди, мы дальше, как в том анекдоте, да? Так что идем на день рождения. Вы уже готовы? Да. Ждем только Вася, да? Да, Васю будем идти. Моей сестры день рождения ей сегодня, 77 років. 77? 77, да. Угу. Все, сейчас поедем поздравлять. Будем гулять с вами? Да. Танцы будут? Ай, там, вон, трошки, там невеликий. Ага. Василий Петрович, танцевать будем? Да. Да. Там сами горбатые будут. А, горбатые будут? Сами старые. А что, я старый, конечно, старый. Я танцевал эти. Со мной будете танцевать? Ну, наверное, ты ляхи ноги. А в молодости танцевали? Нет, одна правая, другая правая, две правых, две левые. Ага. А как же вы с ним ходили на танцы или как? Как? Что? Дед стоял, а я танцевала. Дед на меня дивился, как я танцую. Я любила танцевать, спевать. Ой, у вас такой голос гарный, ну, просто голос. Гарный. И сейчас у вас гарный. Ничего, у вас зато много, масса других достоинств. Да. Вот такой веселый тортик получился для Фросины Семеновны. Такой вот. Угу. Красивый. Красивый. Ну, веселый, главное. Да. Неожиданный. Чтобы жизнь была такая, как ты. Да. Не жизнь только начиналась, и была веселая. Солнечных и радостных дней у нее было много, да. О, сидят Аисята маленькие, да. Ага, только что три головы торчали, ждали мамку с папкой. Promesas son nada más que solo palabras, y si no las cumples se van a desvanecer. Algún día volverás tú al lado mío y yo de testigo. Vamos un, dos, tres. Василий Петрович, где он? Он поедет. А, он не будет с нами? Я думала, он с нами. Ага. А, пахнет пионами. Где именинница? О, сколько пиона. Да. В конце села теплее, что ли? Заходит.
такое всякое пахнет. Да? Какая Сатина? Да. Добрый день вам. Добрый день. Это моя сестра. Привет, Галюсик. 100 лет 100 зим, Галя. Дай Тёмика. Ты так изменилась вообще. Приезду. Да. Спасибо. Так, где именинница-то? Я ей, смотри, всю ночь рта пекла. А я тоже с сестрой моя. Чего, красавица. Здоровьячко. Спасибо. Здоровьячко тебе, сестра. Благополучия. Спасибо. Дай Боже здоровьячко. Кто знаешь, что тебе же... Мені не дати на число. А я кажу, буде пекти. Да. Спасибі. З днем народження вас. Это мы, это спасибо. Я с Таней пекла на торт Наполеон. Вот, хорошо. Да, всю ночь думали о вас. Так, держи. Сейчас я вас тоже поздравлю. Подождите. Подождите, еще ж подарок есть. Да. Як це не думай? Моє невидатне число. Це собі так. Нічого страшного. У мене подруги кайного йдуть, і я вимушена. Хоч, не хоч, а треба вставати в 7 часов, а буває 8 часов вже за столом. Я поняла. Це нас нема стола, треба матері стола. Це не розкладається. Почала шукати, нема палок. Такі палки там є, знаєте, він великий робиться. Боже, ви наготовили, боже, і риби. И какие-то ракушки. Это что за салат? Крабовый? Чесночок, мабуть, да, Галя, чесночком. Или с чесночком? Боже, дивися, бачиш? Что там? Что там? Хотела поставить холодильник и пішла. Ну. А тут жара такая. А, понятно. Холодец, посмотрите, какой прозрачный. Салатики, шубка, селедка. Ой. Давай туда я поставлю. Вон туда. Вон туда. Куди вона сидить? Тетю, ви нависники, як тушите? Ви додавляєте сметану чи ні? Так вона скоро війці, як вже трошки обляється. Ні, ви на таку цьому тушите? Ні, не тушу. Не тушу зараз, бо воно пристає, пригорає, там, а я собі на скоровітку трошки та іншу. А тут тоді сметанки, легенький вогонь, та й воно. Ой. О, какая рыбка со всех сторон. А вот это, какая, да, с начинкой. Ой. Печеночный торт вон еще есть. Оливье. Ох-ох-ох. Что-то там еще на кухне много готовят они. Наша, скидки богато. Кто ее написал? Ну да. Я Лариса, когда она кувала обрезки, бо маму... Все вас хотят поздравить с днем рождения. Я ж його зменше взяла, не було. Що ви найдете? Ага, і дивіться, як вона так. А там ще батька той кусок і так до половини, а там одінки, як іде так почала. Це не ще треба бігати. Оце воно все маленьке, бачите? Оного. Оце ходить, ходить, впало, перекинулося, і встало. І все таке, і не їсть, і не кинь. Ну, що їм таке? Що їм таке? Ну, яку кальцію давайте. Може, чересчур чисто у вас? Поэтому они уже не имеют иммунитета. Робити, що йому, якісь невеселі такі. Може, глисти. Ти знаєш, я не знаю, коли здавала соду, а не знаю, от чого. Таку візьму з такого грошку соди і розколочу, і налю. А не знаю, от чого я давала. От листів, це купити. Бо Лариса казала, Свята, то теж напувала от листів. Наша Свята. А в мене, каже, і в неї такі вже гарні зробила, вона пізніше мене брала. А мої перестали їсти, таку візьму цю пупиночку. То казала, що ходила, набрала і давала от листів, бо тримала в хліві сутки, щоб не паслися нічого, тільки того їли. То я їй не питалася вже, як там тут живеться. А їсти давала і цю воду? Ну так, ну, да. І що там вона давала, яке лікарство. Да. І ти знаєш, я дивлюся, що купила, бо вона каже, вибирайте, я на заграделіцю то купила. Такого, всі однакові, як. Так випустила, всі однакові, росли однакові, однакові, а тепер більше поганих, як краще. Що воно таке? Що видно, що видно?
И посуду там с этой стороны. Ай, Боже, Боже. И что ты будешь? Сейчас солнце. Сейчас солнце. А то что ты там закрываешь? То что? Какая сразу развала. Под лёху ты так лежишь. Что? Здорово, да? Где обляпан? У вас идеальная чистота. Где обляпан? Да, моей сестре идеально. О, червоно. Червоно кровь. А я бачу, як підвела. Я не можу постійно, бо в мене рука труситься. Який гарний фіон у вас. Шикарний просто. Тільки просто не залягай. Та вигоню, та й що? Ось здесь пасете, да? Здесь пасете? Да. Тут пасу. Там воно загородило, були там були. Тепер взяла туди трохи. Думаю, там. Може, думаю, їдять ту гран-пі, але там вони там були як то. Та й таке дві сестри. Дві сестри залишилися. Брат лежить слабий вже такий. Одного немає. Сестра твоя слаба, осталось дві. Було п'ять, осталось дві. Так, нема вже всього. Ой, мама. Не живуть, а от живають вже, як то кажуть. По 84 йому 2. Та й 82, ти скільки Іванович? Так, буде 2 йому. Це тобі таке. Давай йди. Так, сьогодні день рождення, не плачте. А це приїхала моя дочка мене поздоровляти від дітей, бо ти на роботі, а її одну випроводили. Ліду мої зрителі вже знають, вашу старшу дочь. Да, Ліду знають, мене... Сашу теж знають, Саша син. Буквально. Давайте отак розкажемо, що у вас троє дітей. Ліда старша, Галя середня і є ще брат... Саша. Саша – мій дружба, що в общежитті стане. Да. І я його показала. Онуки мої приходили мене поздоровляти. Вихідний день, неділю. Приїхали з Києва, онучки, правонучки. Уїхали. А одного дня відпровадили мою дочечку. Ще мене раз поздоровити. Ну от посмотрите на українських пенсіонерок. Ви разве скажете, що пенсіонерка Галя? Ага. Гарний у вас дітки. Хто? Дорогий мій зять поздоровляє, Юра. Галін муж. Середньої дочки Галі. Да. Дуже я йому вдячна за лавочку, що мені зробив воно. Я кожен вечір виходжу під і віддихаю. І своєю сусідкою. О, так треба ж показати буде. Ну, лавочка. Послухайте, поздоровляє Юра на роботі. Муж Галі, да. Ну, добре, спасибі, що подзвонив. Бо, кажи, нас знімає камера. Бо в нас знімає камера. Да. Люди. Подивися, не забудеться. І от кликнися по телефону. Зато всі узнали, що зять поздравляв. Да. Уже точно. Ну, добре. Дочка в мене, вона кетчотка, у вас оце вилазить, як вона? Кріщ. Кріщ? Це де він взяв? Як вона, то, сюди кай подивіться. Дочка вже дуже багато. Вона... В цьому году много кліщей, так? Це що робити? Це живий бійся. Да, то це ж така... Це яка я запачу. Ось його, бачиш, що робиться? Це не шуткувати з цим кліщом, ще хуже, як цей вірус. Ну, а в нас Таню 3 рази, Юлю, Васю 3 рази. Капець. А чого не здавали? Ось Ігор, ти що, був Галін чи Любі не помер? Лежав в інституті, почти 22 тисячі поклали, а ні в одному глазу. Можна дождатись. Добре, що ти без хвилин, звідки ти додому? А вас тут звідти просив, я не поняв. Добрий день. А ми самі? Ми самі тут сидіть. Добре,
Боже, ви десь скоро, Як мої гарні, які подруги. Ага. Прибирали. Подивися гарно. Добрий день. Здоровий всім днем, що сьогодні. Я буду вставати. Вас Бог шанує. Дітку маю ходити на раз поцілювати. Я не можу. Андрей, то чи їжа мені? Подожди, то це ж кума. А ти хочеш на шашка? Іди сюди, горбата. Гарно, гарно. Та що воно таке? Це якась любов чи що? Ну що, любов до гроба. Ти подруга не тмій губи, бо ти так губата я. Твій мільйонок мене любить, я не виновата я. Люди, що ж я поб'юся до вечора за цю мільйонку. Ага. Ну, добре, мати каже, дядько щось слабий. Каже, пішла, каже, щось давлення. Я кажу, скажи, дядьку, не дурійте, бо мрете, то немає один чоловік на кутку остався. А ми всі підемо. Підведемо, ми будемо повинні кричати гвалт. Ми будемо кримаємо дождати. Криком. Ти вже ждеш нього. Пішли, йдіть. Заходьте, ще ж не всі не привітали ж. Шановна Христина Семенівна, поздоровляємо вас сьогодні з вашими двома сімками. Журавлиним ключем відлітають літа. Це вина забіліла на скроні. Але в серці в тебе та ж душа золота. Теж тепло невгасиме в долонях. Хай калиновий куш зацвіте в дворі, солов'ї защебечуть грайливо. Хай задовго світитиме сонечко для тебе вгорі, а життя буде мирне, щасливе. Зроси й води тобі щастя, здорове й віка довго. Нехай кожний твій ранок освічується яскравою ранішньою зірочкою, оспівується щасливим співом соловейка. Дай Боже здоров'я дуже багато тобі і всій твоїй родині. Щастя і здоров'я від цієї групи працьовитих. Дякую, дякую. Люба, ти вже думай, з ким я другу. Де ви відписуєте собі оце ці на кладбище, все? Ви такі, які слова? Це хвени. Я з чорним тишом не другу. З голови? А, це теж хвени. Це просто товариш. Це просто товариш. Це дві фермерки. Вони держать вірку. Це четвірка працьовитих. Кожну хату хочете. Дуже приємно. Спасибо. Щоб була крепка, як гопця. Ви так гарно пахли, як ті квітки. Добре, спасибо. Дай вам Боже здоров'ячко. Галю, давай цього. Ви порушили. Вона понесла додому. Бачите, як фермери, це ви не думайте. А це добавка до пенсії. Добавка до пенсії. Подивіться. Що там за добавка? О, посмотримо, що за добавка. Ага, ось все. Заходьте. Добавка до пенсії. Марі Семеновна, йдемте. Заходь. Люба, сідай коло Андрея. Ні, ти мене посадила і взяла. Андрей, будь вийшов. Ти мене нашу. А ти нашу мене підставила. Я тебе підставила, сідаю на Свята, сідай. Ні, Свята на своє місце, Наташа на своє, ти на своє, а у Марк. Я сіда, пусти мене. Ні, Віктор, там сідай, а тут буде Люба. Зараз, хай вичата сяде, дякуйте. Красота. О, видите, красота. Как... Красота, да. Да. Красота. О, я такого даже еще не бачила. Угу. Салфеточки как бы. Тут еще мои. Да. Вот каждая салфеточка вот так к вилочке прикрепленная. О, как в лучших ресторанах. Парижа и Лондона. Так, либо ты снимай только с краю, а дальше не снимай, вот тут. Что? Ми вже йдемо, що ти знаєш. Ну так це ж добре. Що добре? Це ось гриці, а це не зложки. А, холодці навіть різні. Що? Що ти? 16-та викабельниця. Ти бачиш? Баба Маню, йдіть сюди, свого кума. Іди, іди, його трохи будеш припутувати. Кума на мені, я пропаду, а ви ні. Припутувати будеш. Що ви там? Все гарно, дивіться. Щось Васильчук заболів чи що? Да, мій дід вже. А що таке? На тонке пройдет. А що таке? А він що зайде? Заїде. Це багато. Я хочу... Може це було? Відкрите вино. От мані, вино будеш пити? Я нічого. Вона ці мочі вони всім пити. Ні, бо мені жара мені. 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 Ні, то пам'ятні трапи. Ну я втікаю, то що? А дядько воде вчора? Ось його. Ага. Яка? Тільки так. Годі. А, годі. Давай, воїнку.
Света, а вы? Люба, ты что? Не, я ж на лекарство. Учора вот тебе. Потому что... Да там потом же. Сейчас. Це кому? А кому? А кто платить, а скільки? Ви ще хочете? А що, за жалку так чи що? Хватить? Чи є? Ще поживі. Вона при вас не п'є, а знаме, то вона п'є. А Бог создатель освітлена, котором мы живем, именинницы це и хаты мно, горлета пропоем, а много я лета, много я лета. Много лета. Все, спасибо. Дай здоровья. Спасибо. Дай. Давайте. Дай. Давай, малыш. Здоровья, что вы за меня не забываете. Так и все. Добре, що я таких фермерів знайшла. Давай. Будем. Давайте. За все добре. Дай. Нема лучше, як добре. За здоров'я. Щоб всі були здорові. Щоб дітки були здорові, внучки, правнучки, всі. А це нам городи горе. Пшеничку сіє. Один чоловік на все. Ви, дядьку, держіться, бо... Кажу, держіться, бо не буде... Побачити, то хай що... держати, ти їм кажи, хай держати. Я ж кажу, мамо, це що буде? Вони говорять, якщо не повбивають одне одного за нього, то буде так, добре. Війна йде. Дід Андрей на 100 душ. Це з рибою. А то... Ні, ну. Наоборот. Да. Кажу, давайте прикрасимо красиво стол. Де ваші серветки? Колись привозила такі цвітні гарні серветки. Нема, шукали, нема. Кажу, ну то я покручу так, як в ресторані. Я дві штучки положила, дай пішла собі до плити, мені там треба було подивитися, щось я робила. Приходжу, зняла, зімняла і викинула. Ну, вона, мати не поняла, що це я роблю. А потім каже, на що ти його наклала? Візьми, поздіймай. Там на що за ці балачки? А забачте, ти не дивишся на груди, де п'яти порепати. Ото бере буде жінка. Хазяйка. Бери, діду Мартинка. Да ты распадешь, как бы не моя дочь. Катушечка молоденькая. Я хороший мясо. Вкусная молодая катушечка. С укропчиком, с маслом сливочным. Люба моя матусю, я вас вітаю з вашим днем народження. Бажаю вам перше за все здоров'я, якого вам трохи бракує. Щоб перед вами... З легкістю відкривалися усі двері, у які ви будете стукатись. Щоб на вашій дорозі зустрічалися тільки хороші і добрі люди. А всі рідні, знайомі, сусіди, діти, щоб ніколи вас не засмучували. Спасибі тобі, дочечко. Дай тобі Боже здоров'я. Беріть. Сусіди є, подруги є. А може хтось ще візьме? Да. А ще якщо прийде дядько Василь з вас? А ти ж казала, що будеш давати нове. Ну, зараз буду, зараз. Я куди ставити? Ну, наша. Тебе виставляла? А, рибу будете, забирайте. А що ж риби не є? Хай... То хіба ж його можна все їсти? Ні, то хай буде. Галя, а що йде такого інтересного? Це налісники, це з м'ясом такі ці. А, блін, рибу забери. Блінчики з м'ясом, да, це? Ніхто принесла, та забрав. Пробуй. От скажіть. Та наш вам та маленька, так буде зерненька. Кого маленька? А вона худа дуже. От сухо млинська. Наташа, не маєш права, я буду на кого. Не буду. Вибачте, бабу, хоч збіжу. Подожди. Задовбуть. Так, що там ідеш? Давайте сюди. Я сьогодні все дам. Давай.
Ну мені треба тиждень тут бути, я ж не можу все. Ми нарочно так робимо. Вона вас тиждень не видержить, бо не знаю. Я думаю, що не видержить. А що? Що ніхто не чуть. А що я вразу? Ви не будете вразити? Ні, не вразити. Люди підказують. Ну вона не привикла. То що, то привикла? За тиждень не привикла. Що покласти одну тобі? Клади. Ви поначалу тоді туди ходіть через день. А за тиждень зараз це буде дуже погано. Любатиня? Ні, ти що? Давай потрошки. Робота на хитра, ось це тобі пиріжок і на трохів літра. Ой, сніг-сніжок, мітла й лопата, полетіла у трубу Андрієва зарплата. Жорина зарплата. На Жори нема, що прийде друг. Накрапає на камені слизько, ой, добре, тому добре, що й кохання близько, ой, добре, тому добре, що й кохання близько. Близько, воно близько, та ще недалечко, ой, через два городи, через озеречко, ой, через два городи. Озеречко, а моє кохання сивим конем грає, ой, сивим конем грає, мальована бричка, ой, сивим конем грає, мальована бричка сивим конем грає, мальована бричка, ой, люблять мене хлопці, що я і невеличка, ой, люблять мене хлопці, що я і невеличка, що я і невеличка, та ще небагата, ой, в мене кавалерів щодня повна хата, ой, в мене кавалерів щодня повна хата, щодня повна хата, ще й повніє сіни, ой, в мене кавалери всіла. Ви засіли, ой, в мене кавалери сіла, ви засіли. Хватить, Андрій, ну як чорту зубах. Синій туман, ой, там буде дівчиною, темної ночі гуля. Дівчиною темної нички гуляю. Я не буде в нас. Бери сам. Тому що різня. Марія, хай він бере, ми за ним, тоді у нас вийде. Гуляли вони та й гуляли, і до них циганка прийшла. Дай мені правою руку, правду скажу тобі я. Дай мені правою руку, правду скажу тобі я. А
я циганам не вірю. Милий, кохає мене. Вийди, циганко, із гаю. Я ненавижу тебе. Вийди, циганко, із гаю. Я ненавижу тебе. Циганка із гаю не вийшла. Стала вона на краю. Чути, як плаче дівчина тихим зеленим гаєм. Чути, як плаче дівчина темним зеленим гаєм. Молодці. Та ну йоки, бінь. Та ну, Андрей. Ну, вона ж довго, як собрати. То що це так, воно не кінця нема. Кончено вже, поплакала й мать її вперед. Не треба, ну йоки. Ми ж не старці, щоб доводили кінці. Ой, Боже. Я тобі дам смак, подожди. Давай. Ні, то ще засіваємо з одного, то їсть буде пити. Ні, ще вип'ємо. Ну, давай. Повитомилися. Поїсте. Вже жарко. Давай. Ні, нас ще тут покупається. Ліда. Галя. Чи Галя, де мать його перейом, вибачте. Даю ключа, підеш, візьмеш, в мене є цей духало. Включиш тако звідти і на нас. Нас і так нормально, ще нема жарі. Ну, прила дивись. Хто? Вона. Тугай не дереться. Сухомлинь, ця сухомлинь. Вона сита. Сита. Менше їж. Вона дуже сита. Це не від того. Ну, будемо грати. Бо люди мало їдять. Хороші, хороших людей повинно бути багато. Так, багато, так. Понятно? Так, і у молодиці всього повинно бути багато. І повна пазуха цицьок, і та волохата. А чого? Дядьку, а? Будуть показувати. Воно, то хай не хвостів. Із пісні буде. А що я збрехав? Ні, а що я збрехав? Ні, то що я збрехав? Ти розумієш, показу? А як же? А що я збрехав? Хвалити. Ні, кума, що я збрехав? Ну не все, навірно, так? Ні, все. Я вже ж скільки років здесь живу. Я підуша наложу. Ні. Та нічого. От, оказується, називається лодочки. Калмикам. Я не знала названня. Отбивний? Вот этот отбивний такий? Да. Вот это вот, который я снимаю. Ні, це дочечка, це по ребрах. Ні. А що там? Бендерик. Ні. Де оце? Біштекс? Бризолі. Бризолі? Угу. О. Попробуй на одне. А зверху кусочок сала. А сала такого трошки. Ну, то треба показати, в мене сало є. А ви хоча є. Пішла понести. Добавляйте сало. Добавляйте. У мене сало є. Я рано що виношу, що я так кажу. Я товариші були, мені в картопляники приносила, я несу її, якщо її немає, святу їй передаю. А я йду сміюся, а не смішно, думаю. А вона ке зуб були. А я думаю, хто кажу, поїхала, що ти мучишся. Я не забуду до кінця життя. Ти що бачила цю картину? Ну а звідки? Я ж не знав, що. Ой, вона до мене дзвонить. Любиванне чистила порося. Свята чистила порося. Я розкажу. Чистила свята порося. А я ж прислухала. А вона прислухала і мовчки пішла. Вона каже, держала. Я держала, а ця чистила. Пішли до Любиванни. Вже почистила це порося. Я йду додому, мої руки. Як я? Дивлюсь на ворота, йде баба Хрося в халаті такому, і тако закривається, і сміється. Іде дід Андрій, як ні в чому не було, щось так оглядається. Хоча в неї кусок сала заморожено. А, кусок сала і кусок хліба. І ще й каже бігом, бо це о. Вона їй позвонила, каже, бігом треба у фасунку, треба поручати. А це не знає, що він до мене. Я побачила, давай швидко, а я вже не мов витримати. Ну, я приходжу. То вони вже п'ють їх. Ми руки б'ємо. Ну помили руки, то яка рано. Маленький судок. Я, що знаєш, як рано закусити? Ну трохи-трохи я їм поставив. Вам трохи-трохи бігом десь. А тоді вже давай шукати, що їсти. Ну що, було б це? А що там треба? Сало принесла. Сало морожене принесла. Головне, що сало морожене. Ну ми сиділи до 12 часов дня. Мамо, ти ж те, що вони з'їли, ви ж забрали його назад, те сало. Ну бо моє. Осталося, а що це вона має? Кидати. Ви потім нам приїжджаєте. Ти, ти молодець, ти правильно зробила. Осталося додому. Вона була їсти. Я ж вона не жаліла, принесла їсти. Де її посадила? Де її посадила? Коло стільця на дворі.
А то є картопля, то такий потрохи. А я чужаля, я виглядаю, думаю, що робити. Бублика. Я посередині, Любовна з цієї сторони, а ці вдвоє стоять, і баба Хрося душиться. Не то, що бачив на сині, а це не може поняти, що... А що, як я можу поняти? Як я можу? Це позвон... Ні, ну позвонила, ну треба помогти, це ж по-сусідськи. Позвонила, треба Хрося подержати. То я бігав, кидаю всякі дені пені, папері. Кажу, так боляться. Ну, ми гарно тоді посиділи, поки не заспівали, так? До 11 часов ми добре сиділи. Кажу, то поїдь, повиривай, що ти мучиться. Вона сміється, яка зубить. Вона каже, то поїдь, повиривай. Ну, а що, ну, як чорт ти мучиться, я? Це ж не то, що... Дівчата, ви цього їсте? Ні. І що ніхто не їв? Сєта, бери бістринку. Бери. Ти не брала цього. Це я з'їла. Галя, що то за блюда такі? Це биточки, а це такі закручені зараз. Оце клади в холодильник. Пальчики? Може ще хто покушає? Це в нас по-сільському називається пісюни. Будете? Як? Пісюни. Ні-ні-ні. Так, туди свято. Апетитненько. Клади в холодильник. Холодець ховай, бо розтане, так. Ні, став у холодильник, бо ну таке брали, що... Там совершенно... Оце сусідка у мене забула. Що? Що каже? Щоб на слідуючий четвер був, ховай. Я в цьому розілку гаю. А ж на сіяндюсь? А що? Мене гімінини. Іменини продовжаються. Праздники продовжаються. Вже огірки свіжі їсть. Всі рахули. Зюськи, вони, блядь, допіру вилазять, а ти померзли. Три рази сіяла. Та моя штири. І були пошкодили дівчата. Де дівчата? Ти ще ділися немає. Померзли. То є ж померзли. А то ж були такі гарні, вже ж такі. Співайте, то повстануш. А тоді те не зійшло. І такого цвет нема, ну пішли дощі, пішла холода, ну толку немає. Крученики. Ой, на горі вітер дув, вчора мене милий був, білелечко цілував, черевички дарував. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода. Била мене мати вранці, що порвали хлопці штанці, а я штанці залатаю та із милим погуляю. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода. Моя мама зайнялася, я ж у неї віддалася, мені бабця розказала, як до тата ти втікала. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина не твоя. І ти парубо, а я дівонька красна. Ой, ти парубок, а я дівонька красна. Вешне вим саду, я ж тобі коня пасла. Вешне вим саду, я ж тобі коня пасла. Пасла коня з вечора до півночі. Вони мене багато. Припала роса на мої карі очі. Припала роса на мої карі очі. Не так на очі, як на русою косу. Серце і козаче, віночок не доношу. Серце
нашо. Як ти хотіла віночок доносити, а було би до мене садочок не ходити. І було би до мене садочок не ходити. Хорош, бо її кінця нема. Що й біла ривонка сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинка. Біле вишенько, подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рушенько. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, лучше би я була, ой, лучше би я була, кохання не знала. Ой, лучше бы я не була, ой, лучше бы я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора і до рання. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Ну, правильно, о, дядьку, ви правильно сказали. От нас. Давай ми його завтра відправимо. То що я, а вдруг я не доживу? Чого? До 18 числа. Ні, ні, не спіши. Разом фотографувала. Не спіши. Нічого, я сама вмію фотографувати. А що там? Ну, нічого. Нічого, то лімон і сахар. Мам, я зараз витру. То лімонна кислота. Я не знаю. Це щоб ти не засмерділася. Та як я засмерджуся, я літо боюсь. Ну то що? Балі я на дворі. Це ж саме смердіти літом. А ти думала, коли? Зимою? Зимою не будеш смердіти, бо захолодить. Так, давайте випивати. Валяна нарахувала, і мій дід пішов сваритися. Я ти ходила 5 рублів за місяць. А? А що це вона стільки нарахувала? Оце таке нарахувала. Хай вона там нічого не робить. То як не робить, то чого йти? Чого ж я йду? Мішок тут чи так принести. То на що ви мене держали там? Жолубів треба викинути. А була коло телеців, вже ще тоді ще були гроші. 29 рублів за місяць. 30 телеців доглядала. Не мають по рублю за місяць. Не мають по рублю на телець. Та йде мене так. Прийшла на свинарню. Я вам хочу... 23, 25, 70 получав воно на траву. Я вам хочу сказати, що тоді це ж воно було так. Каже,
Ви ще таку заробили. Ти каже, музика грала, каже, грала. Кого не брав, каже, брав. Ти каже, вирішив колос. Оце таке було життя. Але ж воно несправедливо. Я добивався зарплату, я не буду брехати. Вони мене ненавиділи, кричав цей голова колоску, що ти більше мене получаєш. Я кажу, більше тебе роблю. Я сутками кажу, роблю, не ухожу. Та що ж ти? Не, ти подивися, кажу, скільки в місяць, в году, в днів, скільки я на роботі. Нема ні відпускних, ні пропускних. 365 чи 366. Це я так. Усіх таке. Ні, відпуска давали, а робити не було кому. Ні, так. Робити. Батько, я знаю. Що це не пішов, та я це я не піду. Ти, доченька, все знаєш. Тому що ти виросла тут, ти знаєш. Я знаю батька. Остався корови пасти. Кажу, оце я хочу. Прийти, бо в мене не буде. Ні, кажу, я хочу. Корови пасти в мене вже нема. Діти роз'їхалися. Одного дня. Нема. Нема пасти куди корів. Все, коли я хочу, я завтра не виходжу, все, я пасу корову. Я погнав корови пасти. Погнав корови пасти. Пів дев'ятої їде, бачу, у вас. І прямо до мене, до корів. Приїжджає, привозить гоцулу. От давай йому кає сумку, хай пасе, сідай, поїхав. Вопроси є? Ні, вопроси є, люди. Я знаю, що Вітя трактор ставив вдома, бо в 4 часа треба виїхати пасити. Це щоб не йти в леопард. Раз проїхав, другий раз проїхав, третій раз виходить возний. Вітя трактора вдома не став, бо ти розбужуєш нас. Ми не встаємо через тебе зараз. Правильно, а що? Ось пройдися пішки. Куди їдеш? Бензин спалює, то я несправедливо. Куди ж він їде? Він зразу на поле. Він туди на роботу і назад ще й мішка нести. А він сів собі мішка, поклав і піде. І поїхав на поле, як гідроаніматорі. Робили колись люди, конечно. Всі робили, добре. Зараз теж роблять. Молодіж не має здоров'я цього і мусить робити. Зараз то й важко роблять. Ну не так уже, дядьку, де так? Знаєш, яка різниця? Раніше робили на когось, зараз роблять на себе. Чорне та темне. І чого кажу, яка різниця? Раніше робили на когось, а зараз роблять на себе. Ну правильно. Нікого заставляє. Ніхто ж нікого не заставляє держати незатишно. А я якось несу до Євки, то вчора. Украла. Ну, крала мені, щоб точити. Ну, я ж не знаю. Але як я дивлюся, яких чоловіків йде напроти мене. Вже тут коло цієї, як називається, Євки, через город. Ну, і ось вже будемо здиватися. То де діти? То що робити? Як я так приглядаю, Стаїщенко, Андрій. А він сьогодні неділя. Парторгом був тоді? Ні, він забрав. До фермою був. А, вже після, це є після мене, він у мене ферму забрав. Так, тоді цього. Ну, думаю, що ж, вже я його пізнала. То куди звернути? Тут картопля, і тут картопля, туди звернути. Та йди, він дід був спокійний. Ну, я йду, такого вину найду. І кажу, добрий ранок. Він мені депіротовцю видавав. А я так якось згопала, кажу, добрий ранок, вроді я його не пізнала. Та й тако пішла кроків два. Він каже, знаєш, Росько, мені не шкода цей топчі, тебе шкода. Не бери, скільки візьми піднішаєш. Кажу, то це ж не щодня буває. Да. Ну, у мене все, я був з ним, він же ж був парторгом, мені хорошо було з ним службу правити. Я був за фермою, треба доярку яку, все, ми поїхали з ним. Він... А коли ж він робив це? Я знаю, що він в конторі робив. Хіба? Він робив секретаром всього времени. А тоді Кулаківський його засватав, блядь, на колгосп, на парторга. Він комуністом не був. Він не був, він був безпартійний. А тоді я поступив в партію. Я не буду в партію? Що? Ні, Боже, в партію. Я казав, я морально не доріс. Мене в армії скільки хотіли, заставляли, бо я був старшиною. Я був об'язаний. Андрій, як ти так не вліз у партію? Ні, бо я морально не дозрів до неї. Кажи, Андрій, не взяли. Ні, наші балачки. Мене в армії штурмували скільки, бо я вже був на такій довгості. Я зараз вимітиш, Свята. А ти куди? Куди хочу. А, ну йди. Напиш води холодної. Ой, я кружку взяла, там другу кружку в Галіда. Якої вона ходи хоче, вона зараз буде аж на полі. А дід був у царстві небесне, хороший дід був. Я з ним цього. Вона десь пішла туди. Каже Андрій за партію, Петро Никифорович, то скажи, довбе за цю партію. Да, він же був. Я вже не виконав, сказав, Петро Никифорович,
сяду я коло Володі Роїка, він сидить в одному білому носку, в другому чорному, він партійний, я сяду коло нього, і я буду така сама, в одному носку білому, в другому чорному. Не піду я вашу партію, так і не. Ой, куди ти знімаєш? А тепер, дочечка, слухай мене внімательно. Оце вже Петро Никифорович, це вже як я був цим завферм, Петро Никифорович, ще там цих Гейлович, зазивають мене і в цю партію Роїків. Я кажу, товариші, ви мені скажіть, я піду в партію, тільки з кого взяти пример? Шкибідар синій, Роїк синій, я назвав, вони ж є там ці, багато цих, Кавчі сині. Ви хочете, з кого мені скажіть пример, з кого взяти? І я їх пішов більш, вони мене не скажуть. А так, я за Володіка їм сказала, він мене біжить. Ні, ну правильно, я їм так сказав. Кажу, з кого брати? З комуніста, з путьового, щоб був би передовий, путьовий, сюди, туди, ну я, це таке, согласен. А це всі синяки, я як нагадаю, я вже був цим за фермою, а тоді був Безолюк. Живий він ще чи ні? Любов? Нема, мабуть, та й шлях. Хто це? Безолюк. Голова колосу. Він родом назад. Він, з Нерехівки. Да, він родом Горошківський, я але їздила. Він... Зайдете на тур, добре? Зайдете на тур. Не спала, ворота починя. Їде та їде. Я їй дам, що вона їсть? Вона ж уся їсть. Ворота минає, минає. Ниченька темна, а зіронька ясна. Яка ж моя доля нещасна, ниченька темна, а зіронька ясна, яка ж моя доля нещасна. Вони, Гриша мені братуха казав, яка Олю любить, бачив, так. Гриша братуха мені казав. Ну, давай. Да, давай. Будем живі, Богу ми.